Українська народна казка «Лисичка, котик та півник». Був собі котик та півник, та спряглися жити. Поставили собі хатку на курячій ніжці. Тепер півник сидить дома, а котик ходить на здобитки за ковбасами. От лисичка прибіжить до півника. «Півнику, братику, отчини!» «Лисичко, сестричко, котик не велів». «Ну, бо півнику, братику, отчини!» «Лисичко, сестричко, котик не велів». Так і випрохала. Він взяв і отчинив. От вона вогню набрала і його украла. Так він уже біжучи. «Котику, братику, неси мене лиска, по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!» Та котик як почув, та як догнав лисичку і півника, подняв. Та й приніс додому півника, та й попобив його добре, та й сказав: «Не давай же вогню, бо битиму ще». Так він, котик, пішов п'ять на здобитки за пшеницею. Отож півнику харч, от лисичка знову прибігла. «Півнику, братику, отчини!» «Лисичко, сестричко, котик не велів». Так і випрохала він її і пустив. Вона вогню набрала, півника вкрала і побігла. Так він вже: «Котику, братику, неси мене лиска, по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!» Так він його догнав і оп'ять подняв. А лисичку побив. Тепер же півнику приказав: «Не дай вогню, бо вона тебе з'їсть». Вона прибігла знов. «Півнику, братику, отчини!» «Лисичко, сестричко, котик не велів». Просила, просила, ні, таки не впустив. От вона віконце отчинила, його украла та й побігла. Так він: «Котику, братику, неси мене лиска, по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!» От котик як почув, як погнав, гнав, не догнав. Прийшов додому та й плаче, що нема вже товариша. От зробив собі скрипочку й молоточок, і писану кальсту, тобто мішечку. Прийшов додому та й плаче. Прийшов він до нори, і як заграв: «Ой, ти лилички, та було лисички, чотири дочки, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Так лисичина дочка і каже: «Мамо, піду я подивлюся, хто там так грає». От вона і пішла. Її цок та в лобок та вписану кайстру. Ти забрав. Ти далі грає. «Ой, ти лилички, та було лисички, чотири дочки, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Так і друга дочка пішла. Він тут та в лобок, та вписану кайстру, та й забрав. Та й знов грає. От стара лисиця жди, нема. От і каже: «Піду заганять, бо півник уже упрів, і молочна каша теж. Пора обідати». Так він і стару лисицю так забрав. Та тоді прийшов, борщ вийняв, кашу поїв, звів півника на тарілці. Та й каже: «Півнику, півнику, стрепенись». Так він і стрепенувся. От того півника він і забрав. Приносить півника додому, де вони жили. Та й живуть, і хліб жують, їм сміх та рядну, а нам сміх та
нашому ролику знімалися експонати з колекції Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Це керамічна скульптура малих форм і керамічні іграшки, також декоративний посуд. Особливу цікавість становлять для нас твори нашого земляка із Чернігівщини, із Олешні Івана Івановича Бібіка, одного із найстарших гончарів, заслуженого майстра народного мистецтва, яким по праву пишається наша Чернігівщина і вся Україна. Такі досить архаїчні форми, досить прості, лаконічні. Це свищики, монетки такі, маленький посуд. Також представлена опішнянська іграшка майстрині Розалії Чабаненко і така от лисичка Анастасії Білик-Пошивайло. Лисичка Косівська Івано-Франківської області, майстра Василя Аронця з Косова. І також невеличкий котик, це сучасна сувенірна продукція із Тернополя. Таким чином, з багатьох регіонів України в нашому Чернігівському обласному художньому музеї представлена така досить цікава іграшка. Дякуємо за увагу.